Ось такі плитоноски захищають життя наших військовослужбовців. Втім, вони абсолютно безглузді, без спеціальних захисних пластин, які виготовляють саме тут наші одеські майстри. Їхня загальна вага близько 12 кілограмів. І завшишки вони всього кілька сантиметрів. Та військові випробування підтвердили, вони точно збережуть життя нашим хлопцям. Шестикласник Дмитро частково поміняв навчання на робочий майданчик. Школяр щодня по кілька годин допомагає волонтерам. Робить усе, що до снаги. Зокрема, склеює частини захисних пластин. Робота проста, втім важлива. Моя робота не дуже складна. В принципі, ми всі одним і тим же займаємося тут. Допомагаємо країні, війні, щоб були бронежилети. Я вирішив допомогти папі в роботі. Він позвав мене, сказав, щоб я йому допомог. Я заклеював от пластини. І скотчем заклеїли теж пластини. Щоб зробити міцну пластину, майстри витратили кілька тижнів. Методом спроб і помилок виготовили ідеальний варіант. Пластини створюють у кілька етапів. Спочатку вирізають форму та шліфують матеріал. Далі зміцнюють поролоном кількома шарами каучукової стрічки з фольгою, гумою та армаскотчем. Происходит порезка и сварка этих пластин. Испытания с отстрелом. То есть это все бронежилеты идут на передовую, поэтому очень безопасность очень важна в этом вопросе. Поэтому каждый образец отстреливается и перепроверяется перед тем, как отдать в бойові действия. Сама металева пластина не зможе вберегти українських військових. При зіткненні з нею уламки кулі можуть розлетітися та поранити захисників. Саме тому роблять декілька різних шарів, пояснюють волонтери. До того ж, кожну партію перевіряють на міцність. Вчора ребята нам вернули пластину з тесту з полігону. Стріляли 5,45, 15, 25 метрів, 7,62, СВД 100 метрів, ПМ, пістолет 9 мм, стальной стержень, и 3 попадания с 4 метров, 9.21, пистолет-пулемет, то есть где-то около 20 ударов, то есть вы видите, то есть все удары, здесь оно все зашло, переворачиваем сюда плиту, она абсолютно целая. Аби вистачило матеріалів, усе необхідне придбали з запасом, тож поки робота кипить. Та через війну більшість поставок припинили, і необхідні деталі зникають з полиць магазинів та складів. Купил наперед, потому что в наше время поставки все остановились, и уже вот мы выкупили часть, уже нету. И, допустим, изначально покупали, вот скотч покупали по 95 гривен, он через 3 дня стал 150. На складі волонтерів зберігають захисні пластини для 40 бронежилетів. Ще для півсотні плитоносок є заготівки. Справа за шивцями. Адже одесити працюють з таким запалом, що кравці просто не встигають зробити амуніцію.